Реформа, яка може зірватися. З 1 січня набуде чинності новий закон про трансплантацію. Тепер орган для присадки можна буде отримати не тільки від родича, у цьому мають допомогти нові реєстри донорів. Але вони не готові. Чим це загрожує, дізнавалася Ірина Розова. МОЗ анонсує, що на сферу трансплантації у 2019 році чекають суттєві зміни. Проте єдина інформаційна база донорів, яку обіцяли створити до 1 жовтня 2018-го, поки що на стадії розробки. І якщо ця база не буде готова до 1 січня, то трансплантація стане взагалі незаконною. Закону мало. Мають бути відповідні правила, процедури, реєстри і так далі. Мінздраву потрібно посипати голову попелом, повзти в Верховну Раду і просити депутатів призупинити дію закону і признати свої недолугості. Крапка. Сьогодні українці здебільшого роблять операції з пересадки органів за кордоном, а це шалені гроші. І хоча за законом існує державна підтримка, не всі доживають навіть до того, щоб стати в чергу на фінансування через бюрократичні перепони. Коли наші пацієнти подають документи, вони можуть, наприклад, за тиждень зібрати всі абсолютно документи, є довідки про доходи, абсолютно все. Але коли вони потрапляють до міністерства, у міністерства є згідно положення до 20 робочих днів. По факту ми знаємо історії, коли людина може чекати 3-4 місяці, коли її тільки поставлять в чергу. Коштів, які виділяє держава на операції за кордоном, вистачає не всім. Для цього треба збільшити фінансування відповідних медичних програм. Люди змушені влаштовувати акції протесту, щоб привернути увагу міністерства. І це при тому, що лише 10% пацієнтів звертаються до МОЗу по допомогу. Мій чоловік взагалі тут 66 днів просто от проспав у палатці. Просто в мене немає слів. Так жорстоко, не можна з людьми обходитись. Почали з нами спілкуватися, аж коли ми вже брали штурмом МОЗ, коли мій чоловік прикував себе кайданками. Створення єдиної державної інформаційної системи трансплантацій та доступ до міжнародного реєстру донорів кісткового мозку дозволить скоротити час на пошуки донора. Але коли система запрацює, невідомо. Ми надіслали запит в Міністерство охорони здоров'я та відповіді поки що не отримали. Ірина Розова, Василь Меневщиков. Подробиці телеканал «Інтер».